На килимі спортсменки з Луцька та Кривого Рогу. У цьому поєдинку перемагає 11-річна Анастасія Свиридюк із Луцька. Джиу-джитсу дівчина займається 2 роки. Це вже третє перше місце. Я для самооборони навіть займаюся, щоб захистити когось. Василь Донецький приїхав на чемпіонат із Полтави. Він змагається зі спортсменом з Івано-Франківська. За результатами боротьби хлопець перемагає. Розповідає, як вдалося побороти суперника. Він був дуже швидкий. Я навіть вигадав йому 4 бали, тому що переспав. Але він мене здався, він більше не міг. Він виложився на всю, щоб взяти ці 4 бали. І потім все, більше не можу. Ось така поведінка є у багатьох спортсменів, коли вони що роблять, а потім такі «все, я побідив» та й виграють. Богдану Христюкову із Луцька цього разу не вдалося перемогти суперника. Його підтримує тренер Максим Смирнов. Це досвід. Не завжди вдається перемагати, тим більше, що всього-навсього рік тренуємося. От такий перший досвід. Я думаю, що на других змаганнях якось ми покажемо краще. Щоб взяти участь у чемпіонаті, 13-річний Тимофій Безуглий сам приїхав із Харкова. Хочу попасти в збройну України. Тимофій змагається з чемпіоном світу Костянтином Живановим із Кропивницького. Йому 14 років, джиу-джитсу займається 8 років. Хлопець розповідає, що потрібно для перемоги. Потрібно не боятися, підготовка і все. Дисципліна, як на всіх змаганнях. Участь у чемпіонаті взяли і тернопільські спортсмени. Богдан Мірошниченко – тренер однієї з команд. На даний момент ми зараз маємо 3 чемпіонів України і 3 срібних призерів в складі нашої команди. Кубок України із джиу-джитсу Тернопіль приймає вдруге. Цьогоріч у змаганнях взяли участь понад 400 спортсменів з 12 областей, розповідає президент обласної асоціації джиу-джитсу Євген Мусаєв. Цей кубок у нас є відбірковим для деяких спортсменів, для того, щоб вони мали можливість добратися в офіційну збірну України після чемпіонату. Тобто ті спортсмени, у яких не було можливості прийняти участь на чемпіонаті України і залишилися місця в збірні, то якщо вони сьогодні займуть призові місця, в них буде можливість добратися до офіційної збірної. За результатами турніру до збірної команди України увійшов тернополянин Андрій Мочарський. Також тернопільські спортсмени посіли перше командне місце в системі повного контакту. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.